Анатолій Семенюк народився у 1926 році у селі Миролюбівка Красноармійського району. Коли хлопцю виповнилося 3, його родина приїхала до Ульянівки. Батько Анатолія працював головою колгоспу, тож хлопець закінчив 8 класів. Коли розпочалася війна, тату та дядько пішли на фронт, і маленький Толя залишився за старшого. Він добре пам'ятає, як село зайняли італійці, як важко було виживати. На фронт юнак потрапив у листопаді 43-го, після визволення Донбасу, а вже через рік воював у складі 31-ї дивізії 1-го українського фронту у Польщі. Анатолій Іларіонович згадує, як одного разу потрапив під нищівний вогонь противника. Залягли коло річки весь батальйон, 3 роти. Тихо, команди нема вперед. Німець стріля, видно, чи з сараї, чи може з вікон, чи... От, не видно. От лежимо. Один солдат ззаді уже дами, а нас 4 чоловіка, розчет, пулеметний розчет 4 чоловіка. Один, братці, добейте. Хто несколько раз сказав, братці, добейте. І затих. Он ранений був? Ну, не видно. Один нас. А тоді один спрашує, а що там у його? Осколок живіт розпоров. Воювати довелося недовго. Під час форсування Одри отримав важке поранення у ногу. Тож День перемоги зустрів у госпіталі. Додому боєць повернувся лише у 46-му, але рани постійно нагадували про війну. Чоловік переніс 12 операцій. Ну а потім все як у всіх. Одружився, народилися діти. Працював у швейному ательє кіномеханіком, наскільки дозволяли бойові рани. Старший син Леонід пишається своїм батьком. Говорить, він завжди був для нього прикладом сили духу та чоловічої честі. Принципіальний і хазяїн свого слова. Що сказав, то железно зробив. І по його приміру, я, ну як, благодаря йому я залишився служити в армії. Я 22 роки просто жив в армії. Цього року Анатолій Іларіонович відзначив 90-річний ювілей. Але навіть у такому поважному віці чітко пам'ятає кожну дату, кожен день війни. Кілька років тому після смерті дружини близькі забрали його у місто. Він і досі не може звикнути до міського життя. Тримає невеличке господарство. І єдине, чого просить у Бога – дожити ще до однієї перемоги. Скоро ми будемо 9-го празднувати День Побєди. А коли будемо празднувати День Побєди – за цю війну, що війна і зараз йде в одну сторону. От що. В одну сторону стріляють в основному. По наших. Ми ж українці. Я українець, фамілія моя українська Семенюк. І все время тут жив на Україні. Ми ж у свою чергу бажаємо ветерану міцного здоров'я і аби його мрії обов'язково здійснились.